Для захисту своїх кораблів у Чорному морі Росія використовує дельфінів, про що свідчать супутникові знімки, оприлюднені британськими розвідниками. Морських тварин військовослужбовці поставили на варті Севастопольської бухти у безпосередній близькості до входу у вагонь. Аналіз отриманих даних засвідчує, що нині їх кількість подвоїлася. Морських савців використовують, щоб протидіяти підводним диверсантам. У Севастополі бойових дельфінів готують у Козачій бухті. З початком тимчасової окупації Криму у 2014 році військова частина, де тренували дельфінів для ВМС України, була захоплена Росією.